О! Як поясните? Понівечені колеса, диски, запчастини – так підготувалися до пікету обурені станом закарпатських доріг активісти. Просто їхати неможливо. Просто я другий раз роблю ходову на своїй машині. От в чому діло. То я плачу податки того, щоб постійно ремонтувати машину, а де я маю заробити гроші при упадчій економіці в Україні? До пікетувальників вийшли представники облавтодору на чолі з керівником організації, аби роз'яснити ситуацію. Із 900 кілометрів доріг Закарпаття – лише 1/10 автошляхи державного значення, які у підпорядкуванні організації. Служба автомобільних доріг несе відповідальність за 1/10 частину тих автомобільних доріг, які є в Закарпатській області, тобто за дороги державного значення. Так? Це дороги Київ-Чоп, Мукачево-Рогатинці, що які розбиті, це Мукачево-Берегово, Вілок-Дяково, Вілок-Дяково-Берегово, Вілок-Копання, ну і долина Хустиці, всі дороги. Потрібно коштів, щоб привезти цю всю мережу, яка повністю устарівша, 90% зношена. 150 кілометрів у рік і поточним середнім, і 50 кілометрів капітальними ремонтами. Це 200 кілометрів у рік. Якщо буде на це відповідне фінансування, це около 3 мільярдів, ну там кошториси коли зробляться, за 5 років можна привезти. Із потрібних 4 мільярдів гривень на ремонт доріг Закарпаття на 2019 рік уряд обіцяв 250-300 мільйонів. Це крапля в морі для області, яка є фактично візитівкою для європейців. Очільник облавтодору показав протестувальникам купу звернень до всіх інстанцій, до народних депутатів, керівництва уряду. З подібними заявами неодноразово зверталося й керівництво області. Лобіюють інтереси краян і деякі народні депутати, проте далеко не всі. Там, де депутати активно працюють із комітетом бюджетним, із Кабміном, то вони ще плюс додатково добиваються виділення грошей на свої округи. Наприклад, Валерія Лунченка, він для Хустського району дуже багато добився, чи в тому числі П'ятьовка для Рахівського району частково добився фінансування. А інші депутати чомусь нуль абсолютно. Причому якраз оця траса, яка проходить через Іршавський район, де часто в нас перекриття, так у них теж є свої депутати. Остаточний варіант постанови про обсяг фінансування поки не підписаний. Тому пікетувальники та дорожники зійшлися на тому, що чекають підписання документу і далі будуть діяти за ситуацією. Домовилися, що звертатися до уряду, до збільшення фінансування. Другого виходу немає ніякого у нас. Нема. Можемо ми тут пікетувати, плащами ями не закриєш, тільки потрібно робити якісно. І, звичайно, звертаюся до всієї громадськості, до суспільства нашого краю. Беріть під контроль всі, заходьте до нас, створюйте громадську організацію, яка буде брати активну участь. Аби вирішити хоча б частково проблему, очільник Закарпатської ОДА 4 лютого зібрав на нараду 20 автодорожніх структур, які працюють в області. Домовилися таким чином, що цю найбільшу трасу Мукачево-Рогатин, яка в найжахливішому стані зараз перебуває і перетворилася на танкодром, особливо Іршавський і Тячівський район, і плюс Мукачевський район розділили на ділянки, де найгірше, і вони візьмуться оці автодорожні компанії за рахунок власних резервів, хоча б якимось чином ямковим ремонтом тимчасово забезпечити елементарний проїзд. Зрозуміло, проблему це не вирішить, адже дороги треба відновлювати капітально або середнім поточним ремонтом. Проте, принаймні, проїзд головними артеріями краю забезпечить.